У Суми приїздив Дмитро Ярош, колишній лідер правого сектору. Як і 15 іншим містам України, розповів про свої плани. Ми не відкидаємо можливість брати участь в будь-яких виборах, будь-якого рівня, і місцевих, і парламентських, і президентських в тому числі. А в яких формах, з ким саме, то вже буде видніше. Тут вже рух мав би вирішувати. Він активно розпочав таку передвиборчу кампанію, і швидше за все це підготовка до наступних парламентських виборів. В назві політичної партії «Національний рух державна ініціатива Яроша», так, він використовує власне своє ім'я. Використовує, знову ж таки, через цю політичну силу виборчі технології, які будуть підкупляти, можливо, виборців через те, щоб ця партія набирала більше голосів за впізнаваності саме Дмитра Яроша. Нагадаю, Дмитро Ярош майже 2 роки очолював правий сектор. У грудні минулого року вийшов із нього.